З нових творів такі цікаві будуть, як Маркеса «Данцон номер 2». Також українська рапсодія будемо виконувати в італійського автора Франко Чезаріні. Це взагалі дуже цікава історія. Італієць, який почув нашу мелодію на платівці, він зробив дуже гарне, вдале аранжування і вийшла дуже хороша річ, українська рапсодія із нових. Також будуть нові пісні, такі з репертуару Лінди Едер, будуть нові пісні ще Луїса Мігеля. Виконані будуть виконувати наші артисти і, звичайно, зіркові гості.